є ще єдна опінія пані Вікторії. Якщо в Харкові будуть замечені вражеські диверсіонщики, то одразу обращайтеся в міліцію, зовіть людей, СБУ, щоб вони змогли зробити вражеські фашистські ролики в нашому мирному українському Харкові. Present time. На опіні майдановця пана Анджея. Питання таке: що робиш, коли відзом люди в Україні, коли ти бачиш в Україні подозрілих джинікажей? Коли ми бачимо подозрілих журналістів, треба підійти, удостовіритися, що вони можуть знімати пропагандистське окупаційне відео. І якщо це так, то значить знаходити допомогників, завершати громадський арест і здавати їх в відповідні служби. Міліція, СБУ. Дякую, Шуліч. Тут у поляці єстечми в Харкові на Майдані, тут і намет майдановський. І пан Леонід, він був святким тих видажень в Києві, люб тут, в Харкові, коли все було з тими редакторами. Початком 14-го року. Так, початок, коли скінчилася революція. Все було з тими редакторами того Януковича, тей банди, тей щитви Януковича, путиновських редакторів, які тут спроваджали в блонд українців. Що з ними було, коли почедли, ну, звикли майдановці, там правий сектор, там в мундурах, без мундурів. Прості люди зайшли і спитали так просто в очі, як ви могли так усій країні брехати, і ті просто під стільці, під столи полізли просто ховатись, нібито їм бомбу запропонували. Тобто ще страшилище, слышали поляці, що звикли молоді люди, ну, які панують в тій Польща, хочу повідомити, які панує в тій Україні, почедли до тих редакторів, до тих здрайців Януковича. І він не попросив, ну, не обесали ще, не обеєше, вони пристрашили ще. І юж вони, ні, ми не вчили, на нас чеснили, нам так мовили, щоб, ну, просто не знали, що казати. Так, да. Попросту пристрашили ще. Таці швіри, такі моніки, шмоніки, олейніки, ружні таці, які спроваджаємо в блонд, поляку, в найспір. Часом знайдом ще в Польщі поляці, які подійдуть до тих швірів і повідомлять до них, що курди, що, приїхали вже, але для того треба знову революція якось, так на рівному місці, чи подійдуть, чи вистарше хонору, чи вистарше польського хонору, до дно ще. Поляці є ще єдна опінія емігранта з Кубані, з нашої української Кубані, який теж вальчив за українським Кубань і зараз тут в Україні, в Харкові, замігрував, бо Путін прислідує його. Теж опінія о тих зрадецьких окупаційних жирних масової інформації, що з ними робить зараз в Україні, як це сподкаш. Я считаю, что если мы встречаем подобные СМИ, первое, что мы должны сделать, это достать свое мобильное устройство, либо какое-либо устройство для того, чтобы записать, зафиксировать о их вружих намер. Да. После чего показать людям, каким образом они работают, как же служить. Як брудно они працюють. І це вони маніпулюємо з сполученством, і маніпулюємо дядомашами, і потім це з ними. І таким образом, вместо їх пропаганди, у нас виходить... Контрпропаганда. Контрпропаганда проти фальсифікації фактів і... За справедливість. За справедливість і об'єктивне предоставлення інформації, за чесне... Ну і потім це з ними... Як мінімум, сообщить міліція об этом стоїть. І до служб спеціальних. ЦБС, АБУ і решта. А зараз власне поляці запитаємо у українців, у майдановців, як вони трактують, і не тільки вони, правий сектор, і ружні вагулі майдановців, українці, як трактують окупаційні медіа путиновські, тут в Україні, власне в Харкові. Пропагандистів треба, коротше, віднімати средства відео і фотосйомки, блокувати їх і віддавати правоохоронні органи. Депортируют со страны, потому что это то же самое, что диверсионная разведывательная группа. Yes. Пан Константин сказал, что треба забирать у тих швиров аппараты, камеры и их отдавать до милициантов, тих пропагандистов путиновских. Аня Сергеев. Ну, если в идеале нужно, вот я согласен с моим знакомым, с молоди патриотично выховывать.
людей. Что-то раз робить с теми с радянскими медиами. А если Life News, Хуй News, если по-быстрому ловить, ломать камеры, ломать руки, сдавать ментам, а еще хуже правосекам. О, курва. И с депортацией тоже, что ж? И депортацию. Так, пане Сурене, что робить с теми швирами? Life News, медиами окупантов. Не треба пускати їх на наші акції, відловлювати, віддавати добровольчим батальйонам. О, клас. Таке питання до Сергія. А що робить, коли в Польщі, от вартої телевізії, та це здрайці Путіновські, п'ята колумна, робить от варта легальне джава? Ну, що робить, коли в Польщі вони реально... Life News? Ні, не Life News, польські медіа, які подобні на Путіна, п'ята колона, працює на Путіна, реально. Ну, я надеюсь, в Польше, ну как, я надеюсь, что в Украине она будет работать, судебно-правовая система. Но если Польша она работает, на уровне государства отлавливать, судить, депортировать тоже. Так, ну, на пожуме панства, ловишь тих ну, гадов. То же самое, ломать руки камеры. Если у вас есть в Польше что-то наподобие правого сектора, тоже им отдавать. Ну, наразі ніц в Польше нема. Подобного до правого сектора, то треба, щоб революція на початку була, а потім правий сектор. Так що, поляці, почекайте до революції, поки прийде до вас. Можемо одолжити правий сектор. Ну, можемо позичити там революцію. Es lebe das ewige und freie Europa! Es lebe der unsterbliche Held Europa! Білка, білочка, гуденька, на пеньку знайшла опеньки, ще голівки підшукала і сніданок зготувала. Так що робити, коли зауважили, коли злопали вже щось діє, ні, щось не пожонтнего діє. Що робити з тим лайфом? Випердалять. Випердалять, так. Ордера треба. Визивач, СБУ. Волоч на поліціянтів. Самордолач. Копоцата лопата для Life News. Ще бороться. There's a dive where working girls return.